Займаюся карате вже 11 років. 15-16 лютого 2019 року в місті Одесі відбувся чемпіонат України, який також був підбором на чемпіонат Європи з Ківкишнука і карате. Я мав провести 4 поєдинки. Три з них я виграв достроково в першому раунді. На фінал мій супротивник не вийшов, тому що в півфіналі він травмувався. Своєї перемоги, звичайно, завдячую своєму сенсею Космосавицькому Володимиру Васильовичу, який поставив мене на шлях карате, а також сенпаю Ростиславу Ференцу, який дуже добре мене підготував до цих змагань. Прийняла участь з відкритого чемпіонату України з Ківкишнука і карате. Він проводився 15-16 лютого 2019 року в місті Одеса. Я провела 3 бої. Перший бій був проти дівчини з Броварів. Я перемогла по активності. Другий бій я билася з дівчиною спортивного клубу «Скаканку». Тут там я перемогла по Вазарі. І третій бій я билася проти дівчини з Київської області та перемогла по Вазарі. І у результаті отримала перше місце.
Слава Зарі! Куліна включай! Thank you.